На гастролі у Гомель приїхав Гродзенський обласний драматичний театр. Гостей у другий раз приймають у стінах городського молодіжного театру. Ой, це дуже навіть прекрасно! Мама! Ой, да що ж ти говориш-то? Ой. На протягу 4 днів заслужений колектив Республіки Білорусь покаже 4 постановки. Напередодні артисти представили дитячий спектакль «Слоняня і місяць» по мотивах казок Давида Самойлова і трагікомедію «Вельмі простая історія» Марії Ладо. А пошній твор раней так само уваходив у репертуар Гомельського городського молодіжного театру. Дуже проста історія. Це, як вам сказати, це деревенська історія. Наскільки я знаю, в цьому театрі вона вже була. И, насколько я слышал, очень на хорошем счету был этот спектакль, поэтому мы так и рискнули, ее привезли с риском на то, что будут сравнивать. Ну, поэтому, конечно, будем стараться не ударить в грязь лицом и будем надеяться, что наша постановка понравится гомельскому зрителю. Сёння публіка ўбачыла пастаноўку па знакамітым творы Рэя Брэдберы 451 па Фарэнгейце. У чацвер Гродзенскі тэатр прадставіць сваю апошнюю прэм'еру камедыю «Секс, каханне і падаткі». Прадстаўленні праходзяць на 2 пляцоўках – сцэне маладзёжнага тэатра і ў гарадскім цэнтры культуры. Дарэчы, гомельскі калектыў паедзе ў Гродна з візітам у адказ. Абменныя гастролі запланаваны на верасень.